Вітаю, друзі! У цьому спецвипуску я розповів вам про одну з найбільших подій в ігровій індустрії України, а саме Game Gathering Київ 2024. Конференція відбулася 7 та 8 грудня, і це було неймовірно. Game Gathering – це міжнародний майданчик, де зустрічаються розробники, видавці, інвестори та всі, хто живе іграми. Це не просто конференція, це справжня екосистема для створення ідей та інновацій. А тепер я більш детально розкажу вам, що особливо було саме цього року. Якщо ви любите слухати людей, які справді живуть іграми, то лекції на Game Gathering – це саме те, що вам треба. Уявіть собі зал повний розробників, видавців, художників, маркетологів, які ловлять кожне слово спікерів, наче це чарівна мантра для створення хітових ігор. Спікери ділилися знаннями про все. Як оживити вашого персонажа, чому гравці обожнюють сюжетні повороти, і навіть про те, як штучний інтелект стане вашим новим колегою в розробці ігор. І найголовніше, жодної нудної теорії, усе максимально практично. Ось як ми це зробили, і ось ви так можете зробити. На конференції було безліч цікавих спікерів та лекцій, які заряджали натхненням, відкривали нові горизонти. Але я хочу особисто виділити один виступ, який залишив у мене особливе враження. Спікер Анастасія Кузнєцова, лід-артіст та співзасновниця інді-студії Whistle Token, розповіла про створення стилю ігор на прикладі їхньої гри Puzzles for Cliff. Вона не лише занурювала нас у процес розробки власного проекту, але й показала приклади з інших ігор, демонструючи, як стиль стає частиною геймплею, атмосфери та розповіді. Її презентація була не просто лекцією, а справжньою подорожю у світи візуального мистецтва. Анастасія детально пояснила, як кожна деталь від кольорової гами до дизайну персонажів може формувати відчуття гри та залишати емоційний слід у гравців. Це був виступ, який не лише мотивує, а й показує, наскільки важливо продумати візуальний стиль ігор. Після цього хочеться створювати щось своє, або хоча б уважніше дивитися на улюблені ігри під новим кутом. Якщо ви цікавитесь візуальним мистецтвом в іграх, обов'язково зверніть увагу на цей проект і творчість Whistle Token. Це надихає і вчить, як зробити гру не просто гарною, а унікальною. А тепер поговоримо про інді-зону, справжнє серце конференції. Тут кипіло життя, сміялися люди і народжувалися ідеї. Розробники, часто невеликі команди або навіть одинаки, стояли за своїми стендами та з блиском в очах розповідали про свої ігри. Це були не просто презентації, а справжній діалог. Спробуємо ігру, що ти про це думаєш, а якщо додати ось цю механіку? І найцікавіше, тут можна було поговорити з авторами напряму. Хочете дізнатися, як створювався рівень? Або чому у головного героя 3 ока? Будь ласка, вони розкажуть і ще й попросять фідбек, тому що кожна думка важлива. Серед інді-ігор на конференції справжнім діамантом стала Tailgate Adventure. Захоплива гра, що дозволяє гравцям побачити світ очима лабрадора на ім'я Гайд, який шукає свого зниклого господаря Дерека. Гра пропонує дослідження села Сан-Педро та його околиць, використовуючи собачі чуття для розв'язання головоломок і взаємодії з іншими тваринами. Мав можливість поспілкуватися з розробником гри Дмитром Яриничем, який розповів про свій проект. Ну що, друзі, Game Gathering 2024, і давайте з вами подивимося, які чудові та цікаві інді-ігри були виставлені тут, безпосередньо в Києві. Хочу вас познайомити з Tailgate. Це гра, яка зараз прийме участь у інді-капі. І також цікаво не тим, що ви просто граєте, щось пересуваєтесь, ви граєте за собаку. Це доволі цікавий експірієнс. І з нами зараз Дмитро. Він якраз показує на цьому фестивалі, конференції безпосередньо свій проект. І я хочу у Дмитра запитати декілька питань. По-перше, вітаю, Дмитро, ще раз. Це типова ситуація, ми не бачилися. Привіт. Ну, тепер вже бачимося. Офіційно так. Да. Дивись, питання наступне. Що саме надихнуло на створення саме цієї концепції грати за тварин? І який посил та сенс ти вкладав в цей проект? Якщо одним словом, це самотність. Тобто це типу гра про самотність. Ось. Якщо трошки коротше, двома реченнями, що я просто 2 роки, моя родина поїхала жити в Німеччину через вторгнення, і я просто 2 роки жив сам, і єдиним моїм регулярним, надійним партнером був собака. І це і потім в якийсь час я зрозумів, що він мене фактично, мені друзі писав: чувак, а в тебе там криша не їде, це
Я такий, та ні, нормально, типа. І потім я, вони питають же ж не просто так, а чого в мене не їде? Вони питають, значить, мабуть, має їхати. А я зрозумів, що в мене є коріш, я кожен день зранку з ним виходжу, дихаю повітрям, ми гуляємо, хоча б там, може, і недовго. Тобто в мене є, по-перше, якісь обов'язки, потім були, коли була перша холодна і темна зима, ми спали, разом на ліжку, бо він супертеплий, і я такий зрозумів, що, він, врятував мене, від папайки, від холоду, і нічого не попросив взамін. По суті, тільки ти мене гуляй, ти мене годуй, ти мене там чеши мені брюха, і мені, все окей. Ось, і мені здалося, що це просто, варте пам'ятника. І потім, це така досить популярна фраза, що ми недостойні собак. Що вони... треба дуже-дуже старатись, щоб просто дійти до їхнього рівня лояльності, надійності. Ось. Мені захотілося зробити про це якийсь твір. Ось. І мені здалося, що я там геймер, і це не перша моя спроба залізти в індустрію, і я там вчився наративному дизайну, маю там якийсь мінімальний досвід. І я такий, окей, це буде гра. Ось. Тобто це данина тваринам, які безумовно нас люблять, без якихось причин, просто знаходяться поряд і нас підтримують. Тобто концепція полягає безпосередньо в цьому, данина в цьому. Скажи, будь ласка, от всі в цьому проєкті, чого мають очікувати гравців? Тобто, що саме ми робимо за собаку? Ми робимо якісь буденні справи в тваринному світі, розумінні? Чи є якась загальна концепція сюжету, яка може зацікавити гравця? Не просто відчути себе собакою в процесі висоти, як ми пересуваємося, об'єктів, якихось буденних справ тварини. А що саме ще очікується? Умовно кажучи, якщо коротше, це не симулятор собаки. Тобто це не Goat Simulator. Собака в даному випадку – це абстракція. Це просто інший ракурс, героя. Я хотів оминути оцих Chosen One концепцій, але, коротше, це такий, перевірений спосіб. І я вирішив, що, окей, це має бути якось по-собачому. Тобто мені в літературі, в принципі, близька концепція, коли герой, який не хоче бути героєм, і це саме для мене склалося з моїм всього. Він не хоче нічого вирішувати, він не хоче лежати, їсти, щоб йому чесали пузо. Але оскільки хазяїна нема, це неможливо. Тобто, і він, перша його думка, що це просто вирішити власну проблему. Ось, назад хазяїна, щоб руку сюди, корм, миску. Але його потрошки собаку затягує в вир подій, його б хазяїн не просто пішов, або зник. І якщо там другий такий важливий поінт, це, по-перше, наративна історія, тобто це історія. Я ще не впевнений, скільки там має бути тексту чи інакшого виду наративу. А друге, це така фентезі і ближче до кінця все ж таки драма. Тобто не прям до, до сліз, але це як сказати, bittersweet. Не знаю правильного слова українською, щемка історія, має бути. Це те, що я хотів би, і мені зараз на даному етапі здається, що я це якось неправильно або недостатньо гарно комунікую меседжами, бо, часто гравці, а пісять може? А на що в мене таке відповідь? Навіть у Сапковського в романах Геральт пісяє, але в грі такої опції немає. Бо, можливо, вирішили, що це, зайве і не стосується наративу. Ось, тобто, зараз, крім цього, задача збалансувати, експірієнс, тобто дати гравцям трошки оцього дурки собачий, але при цьому дати їм зрозуміти, що є інші ігри про собачу або котячу, або ще штуку дурку, але це, тут таким має бути контуром максимум, а не то, що все ж це така драматична пригода від собаки, з його особливостями бачення світу, вирішення проблем, але що це абстракція, що мене був такий дизайн-документ, що може такого робити цікавого собака, і в мене розмовляти з іншими собаками. Вони ж якось один одного розуміють. Ось, я подумав, окей, this goes. Ось. І це одна з речей, яка, тут можна робити те, що багато людей хотіли, тут можна, peer-to-peer спілкуватися з іншими тваринами, і це, залишиться. Чи в форматі це яких довгих, складних, dialogue trees, не знаю. Поки що, наче, хтось просто тупо проклікує ці діалоги, і треба щось з цим зробити. Хтось навпаки сидить, вчитується, і я такий,
Тобто зараз на такий етап, що я просто хочу зрозуміти на якийсь вибір, це окей, які є люди, яких є більше, що треба додати. Ну, коротше, щоб все ж таки не комерційна складова і найважливіша, але мені щось треба їсти через рік, і я хотів би, щоб вона була трошечки не комерційно успішна, а просто заробила хоч якихось денег. А для цього треба щось все ж таки гравцям дати, що вони просять, і не навалити їм мого наративу. А коротше, треба знайти баланс, якщо коротко. Це доволі складно завжди знайти баланс у всьому, але я впевнений, що все вийде. З клікою це, напевно, ті люди, які хочуть просто погуляти собаку і попісяти. Тут ти нічого не зробиш навіть діалогами. Можливо. Це є такі типи гравців. І ще одне питання малесеньке, це стосовно Твіттеру, тому що я бачив, що в принципі в просуванні цього тайтлу ти також просуваєш збір. Що? Кажуть, що в Твіттері бачу, що просування гри йде, і також ти просуваєш безпередньо збір. Да. Розкажи трошечки про цей збір. Це такий, більше символічний збір про тварин. І в мене найперша ідея, коли я хотів зробити гру про собак. Коротше, якщо дуже там крок назад зробити, то є там різні причини, коли люди хочуть мати багато грошей. І от, я хотів би мати багато грошей, що коли я бачу збір якийсь, кидатись в нього тупо деньгами. Ось, і мені там, іноді шкода, що там збирають на це, і я там можу 50-100. Я хотів би 100 тисяч кинути. Я розумію, що це там фантазії. Ось. І друга частина цього, що зараз, враховуючи там вторгнення, війну і все з цим пов'язане, на жаль, і я це розумію. Тобто це не те, що я такий, ой, забили про собачок. Я абсолютно розумію, що це не пріоритет, але вони, супер страждають. І там є, приклад цього, це навіть як там наші військові. Тобто це ж досить популярний там сюжет, коли там врятували собачку. У мене там був друг, який, на жаль, недавно загинув, і він постійно розповідав, що вони просто, віддають волонтерам цих собак, що собаки там на передній лінії, це дуже небезпечно насправді, тому що вони видають позиції, і нема що зробити, і вони прив'язані. Коротше, це велика глобальна наша проблема, і вона не те, що не змінилась через вторгнення і війну, вона тільки гірше стала. Тобто грошей у притулків менше, у фондів менше, у людей менше. Коротше, я вирішив, що треба якось хоча б для початку, не 100 тисяч денег, хоча б якусь символічну суму зібрати і дати її людям, які зараз вирішують проблему цю. І я вибрав для цього UA Animals, ось тому що я з ними знайомий, я багато працював з Сашком Титарчуком раніше, який зараз, до речі, там і служить, і опікується цим фондом. І одна з видів діяльності, вони вивозять собак, з прифронтової зони. І це супер небезпечно. Але вони це роблять. І тут на це треба гроші. Багато, кожен день. Я хочу зібрати хоч трошечки, хоч щось, щоб це, я розумію, що це жодним разом не маркетингова активність, і, можливо, я навіть ці 10, які я хочу зібрати, не зберу, але, дорогу осілять ідущі, і хоч щось краще, ніж нічого. Друзі, тож обов'язково залишаю посилання на сторінки Дмитра безпосередньо, де ви можете також задати якісь питання стосовно проєкту, якщо вам цікаво подивитися. Слідкуйте за анонсами від Дмитра стосовно просування розробки ігор та коли і де можна буде безпосередньо пограти. Виставкова зона – це окремий всесвіт. Тут ви могли знайти все – від пропозицій роботи до IT-рішень, які здаються з іншої планети. Багато компаній виставляли стенди не тільки для демонстрації своїх продуктів, а й для пошуку талантів. Шукаєте роботу? Ваша мрія може бути тут. Потрібні клієнти чи партнери? Без проблем. Стенди – це майданчик для перемовин. І, звісно, кожен стенд пропонував щось цікаве, до прикладу, активності або конкурси. До прикладу, чи готові ви відповідати на запитання про геймдизайн? Або спробувати нову гру. Кожна участь приносила подарунки, а саме тематичний мерч. І ось тут починається справжня магія. Стікери, футболки, торбинки, блокноти – це тільки мала частина того, що роздавали компанії. А якщо ви бачили людей із сумками, заповненими стікерами, вітаємо! Ви побачили справжніх стікер-хантерів. Вони знали всі місця, де можна взяти найкращий мерч. Ну і найголовніше, біля стендів завжди було весело. Гумор, жива атмосфера, обмін ідеями – це не просто про бізнес, це про ком'юніті.
Цього року Game Gathering порадував ще однією цікавою зустрічю. Серед стендів ви могли знайти представників Азову, які не тільки розповідали про свою діяльність, а й презентували вакансії. Як ви можете бачити, ми записали невеличке інтерв'ю з представником Азова на цьому стенді, але, на жаль, по технічній проблемі звук не записався. Те, що записалось на відео, це просто загальний шум та галас, і нічого з цього ми не змогли витягнути. Якщо коротко, то нам дали перелік вакансій, які пов'язані саме з напрямком IT, які можна інтегрувати у військову справу. І ще одна неймовірна зустріч для мене. Команда перекладачів Unlock Team. Це не просто професіонали своєї справи, це люди, які змушують переклади виглядати як магія. На їхньому стенді було чимало активності. Ви могли дізнатися про специфіку перекладів, отримати мотиваційні цитати, навіть спробувати себе в міні-челенджах. І, до речі, вони підготували для всіх відвідувачів справжні пророцтва. До речі, цікаво, чи виконає Лера челендж, який вона отримала? Продовжуємо гуляти в Game Gathering 2024, і ми завітали до стенду Unlock Team. Ви знаєте цю команду, вони зробили відеоігор, коміксів та артбуків. Також хочемо задати декілька питань безпосередньо Тарасу, представнику команди Unlock Team. Перше питання – це стосовно саме вашого стенду. З якою метою ви тут виставляєтеся? В чому суть вашої комунікації саме на Game Gathering? Доброго дня всім підписникам і тих, хто дивиться цей запис. Власне, ми цього року, 24-го, латинського 25-го, вирішили зробити окремий стенд для себе, для того, щоб показати, що ми є, що ми займаємося українською локалізацією відеоігор. Ми це робимо дуже давно. І більше поспілкуватися з людьми, розробниками, просто сказати про себе, що ми є. Ми сьогодні не самі, ми в співпраці з платформою Crowding. Це платформа для керування перекладами. Власне, така мета. Інтерактиви є, потім, може, окремо знімете цукерки. Та, і в нас є головна героїня, собака. Тесі. Я пам'ятаю вас на минулому геймгезингу з песиком ходили постійно. А от контекст. Друге питання. Чи можете ви пригадати якісь самі смішні або, не знаю, каламбурні моменти в перекладу відеоігр, з якими ви зіштовхнулися? Можливо, якісь моменти з англійської, які потрібно було перекласти, але воно смішно, і треба було зробити якось правильно. Ну, якісь саме смішні, комічні. Конкретно якогось особливого прикладу не згадаю, але є пам'ятні переклади, про які я можу говорити. Це переклад Сабнавтики і переклад Song of Conquest, якраз вона там у нас на стенді зображена внизу. Song of Conquest дуже добре. За погодженням з розробниками нам дали волю, і ми могли адаптувати гумор до наших реалій. І ми досить майстерно, гадаю, вправилися з цим, що інтегрували гумор. А в Сабнавтики, що мені дуже сподобалось, там повністю вигаданий всесвіт. Купа вигаданих тваринок, і в них є рибка Ай-Ай. І, типу, особливість цієї рибки, то що в неї дуже великі очі, і ми її там подавали як очисько і так далі. І от, власне, там купа таких перекладів було, але саме от така адаптація досить надихаюча була. Прям дуже. Також хочу ще в цьому міні-випуску зазначити стосовно ще одного проєкту від Unlock Team. Це безпередньо їхній портал, Кулі називається, де є перелік ігор, де є присутня українська локалізація. Не тільки проєкти, які перекладали безпосередньо Unlock Team, від інших також спілок перекладів, і, наскільки я пам'ятаю, також і неофіційний переклад присутній на сайті. Так, абсолютно. Тобто це як соціальна місія Unlock Team, це те, що ми говорили, і в партнерстві з BuildUps, це компанія, яка, власне, займається розробкою. Ми створили каталог української локалізації ігор, і так склалося, що акронім до цього Кулі. Ми такі, найбуде. І запустили його в 22-23 році. Якраз після початку повномасштабного вторгнення. Ми планували до, насправді, так склалося, але запустили. І зараз уже каталог налічує більше ніж 4 тисячі користувачів зареєстрованих. І більше ніж 5 тисяч, майже 5 тисяч локалізацій різних, офіційні, неофіційні і фанатські. Супер, тож, друзі, завжди завітайте на сайт, і ви будете розуміти, в яких іграх присутня українська. Також, як я пам'ятаю, там є примітка, що якщо навіть в грі є українська, але вона якось пов'язана з Росією, що там є така помітка, що не там. Так, у нас каталог маркує, ми намагаємося маркувати, знову ж таки, як відбувається верифікація. Ми не є таким джерелом, які там беруть зі Steam, що там є українська мова, бо дуже часто українська мова є в зазначених, але
це інтерфейсна або немає взагалі ніякої локалізації. Ігри такі маркуються або це російська гра, якщо це російський видавець, або машинний текст. Це якщо є підозра або є свідчення користувачів, тобто ми не є суддями. Якщо користувачі пишуть, що є машинний переклад, то ми ставимо лейбл, але ми просимо перекладачів надати якесь підтвердження тому, що цей текст машинний. Зазвичай перекладач бере, учасник, який подає, бере англійський текст, закидає в якийсь відомий один з перекладачів, це Google або DeepL. І якщо там меч на великому тексті 90%, 95%, це зрозуміло, що технічний машинний переклад. На жаль. Я вас зрозумів. Дуже вам дякую, по-перше, за велику працю з перекладах, за те, що ви зробили більшість ігрових тайтл доступних для українців, де ми можемо комфортно і грати своєю рідною мовою. І також дякую вам за ваш сайт, тому що я вважаю, це дуже важливий ресурс, який допомагає гравцям знайти в цьому великому просторі інформації та інтернету ті ігри, які є для нас з локалізацією. Абсолютно, насправді. Дякую гравцям. Хочу ще раз підкреслити, що українська локалізація не починається з компанії перекладу. В першу чергу вона починається з гравців, вона починається з рядових розробників і чималих проєктах, які позображені на стенді, українська стала можливо завдяки сукупності факторів. Нашій роботі гравців і роботі безпосередньо інженерів і працівників цих компаній. Тому дякую вам всім за те, що ви так само підтримуєте українську локалізацію. Обов'язково завітайте на офіційні сторінки Unlock Team, слідкуйте за наступними перекладами та завітайте на сайт Кулі. Їхній стенд – це приклад того, як можна навчати, надихати і дарувати позитив одночасно. Якщо ви пропустили їх цього року, обов'язково шукайте їх на майбутніх конференціях. Мав нагоду поспілкуватися з Михайлом Селдіним, який презентував новий продукт їхньої компанії – мобільну гру Polar Station Survivor. Ця гра пропонує гравцям випробувати свої навички виживання в умовах полярної станції, де потрібно протриматися 30 днів, щоб врятувати людство. Polar Station Survivor – це не лише розвага, а й можливість навчитися новому, адже гра сприяє розвитку корисних навичок та підвищення освітнього рівня через захоплюючий геймплей. Ну що, друзі, продовжуємо спілкуватися, ходити по Game Gathering 2024, і зараз ми подивимося доволі цікавий унікальний проект для мобільних пристроїв. Це Polaris. Гра, яка на меті якої є також навчити вас правильно і збалансовано харчуватися. Давайте більш детально запитаємо про цей проект. Вітаю ще раз. Вітаю ще раз вас також. Наш проєкт, це мені треба це. Я все поламав. Ні. Я зрозумів. Супер, можете отак тримати. Так, дякую. Наш проєкт спрямований на те, щоб навчити наших гравців збалансованому харчуванню. І цей досвід, котрий вони отримають в самому продукті, вони можуть потім перенести в загальне в своє реальне життя і за допомогою нашої гри все ж таки почати харчуватись збалансовано і правильно. Наш проект це виживач в реальному часі. Протягом 30 діб реального тайму ви будете намагатись вижити в нашому полярному середовищі. Це буде досягнено шляхом двох ключових механік: це тамагочі та сапер. Тобто в сапері ви будете збирати ресурс, а вже повернувшись на базу, ви будете його використовувати, але використовувати його теж треба буде логічно. Тому що якщо ви не будете дотримуватись принципів збалансованого харчування, на жаль, ви не зможете дойти до кінця і провалити це завдання. Головна фішка нашої гри – це саме навчити гравця здоровому харчуванню. І не тільки здоровому, але й збалансованому. В нашій грі присутні такі показники, як цукор, котрий теж є, наразі в світі дуже великою проблемою. І якщо ми підійдемо до, наприклад, світової практики, то наразі вводяться такі приколи, як, наприклад, напої, котрі мають вміст цукру, вони будуть коштувати дорожче, ніж ті, котрі будуть з цукрозамінниками. Ми теж вирішили підійти до цієї проблеми, і ми вирішили через свою гру навчити наших гравців саме збалансованому харчуванню і правильно потребляти цукор. Бо відмовитись без цукру неможливо, але дозування його треба знати і втілювати в наше життя. Тому по закінченню проходженню цієї гри, якщо вам все ж таки вдасться
вдасться зрозуміти, як це харчувати збалансовано, ви зможете потім перенести всі надбані знання з нашої гри в своє реальне життя, будете їх використовувати, і ми 100% впевнені, що ваше життя покращиться. Тобто це не тільки розвивальний проект, це соціально влаштоване інформування та Так. населенню, плані харчування та слідкування за здоров'ям. Так, наша компанія є частиною холдингу, котрий займається саме інтеграцією сучасних технологій на ринок України, саме сучасних медичних технологій. Ми також розробляємо ще платформу, котра буде поєднувати такі технології, як штучний інтелект, цифрову мікроскоп, умовно, і за допомогою штучного інтелекту буде виявлена на ранніх стадіях буде зроблена біопсія, і під час біопсії штучний інтелект буде допомагати знаходити ракові клітини. І допомагати лікарю. І ось у нас є така суміш, що ми хочемо інтегрувати в наш проєкт також ще machine learning, тобто для того, щоб навчити наш власний штучний інтелект за допомогою гравців ще теж з'ясовувати, де саме ракові клітини знаходяться, і більше розуміти, як з цим працювати. Наразі це, мабуть, такі дві загальні фішки, котрими дійсно є для нас основними, і ми будемо працювати над цим. А побутові механіки, котрі там присутні в грі, це вони як більш допоміжні. Наприклад, в системі крафту ви навчитесь правильно створювати їжу, котра буде саме збалансована, де не буде у вас умовно там кудись перевалювати там умовно більше ви там білків або жирів, або вуглеводів з'їдати. Ми навчимо вас це зробити правильно. Якщо ви будете цього дотримуватись, у вас вийде все це і в реальному житті. Тому поки що так. На яких платформах безпосередньо буде ваш проєкт? На даному етапі ми розробляємо виключно на Android, тому що це більш доступна платформа для загального простору, але воно буде портоване як на iOS, і є у нас ще ідеї про те, щоб портувати його на консолі. Безпосередньо мене цікавить саме Nintendo, тому що це умовно теж портативна консоль, котру можна брати з собою і в будь-який час доставати і умовно виконувати завдання, коли вам треба буде умовно годувати свого персонажа в своїй грі. ПК-версії і портативні консолі, на жаль, в цьому трохи є проблема, бо воно не завжди у вас під рукою, і ви не завжди можете прийти умовно на те, щоб відгукнутися на якийсь призив дії. Да? Але саме портативні версії вам дозволять виділяти буквально там 5-10 хвилин на те, щоб ви змогли зайти, погратись, чомусь новому навчитись, вийти і так 2-3 рази на день. Тобто ви можете взяти і використовувати нашу гру разом зі своїм реальним життям, і створюючи рецепти, котрі ми пропонуємо вам в грі, ви можете їх втілювати собі в реальне життя і точно так же харчуватись разом з вашим персонажем збалансовано. Тобто вся ідея полягає в тому, щоб надати людству шанс на виживання. Ми все ж таки хочемо, щоб всі наші гравці, котрі будуть приймати в цьому участь, зрозуміли важливість збалансованого харчування, бо це є невід'ємною частиною нашого життя і нашого гарного життя. Тобто багато хвороб вони починаються з того, що ми їмо. Тобто неправильне щось, некорисне, воно вам потім вилізе. І таким чином, я думаю, ми, якщо навіть одну людину навчимо збалансовано харчуватись, я вважаю, що ми своє завдання виконали. Всі ці розвитки. Ну що, друзі, як бачите, не тільки ігри для того, щоб вас розважати, вони можуть чогось вас навчати. І це доволі цікаве поєднання, коли медицина, нові технології та ігрова індустрія об'єднуються для того, щоб принести щось корисне для нашого суспільства. Дякую, Михайло, за коротеньке інтерв'ю і чекаємо за повноцінний реліз. А ви, якщо зацікавилися цим проектом, слідкуйте за новинами та релізами цього проекту. Підписуйтесь. На цьогорічній конференції було приємно знову побачити стенд Ubisoft, який цього разу був оформлений в стилі нового тайтлу Assassin's Creed Shadow. Я також мав можливість поспілкуватися з Ольгою Сендзюк, керівницею Ubisoft Ukraine. Вона поділилася інформацією про поточні вакансії в українському підрозділі компанії. Друзі, продовжуємо нашу подорож Game Gathering 2024, і наразі зараз ми на стенді Ubisoft Ukraine. Хочу безпосередньо з Ольгою поговорити про ситуацію зараз з українським філіалом Ubisoft стосовно саме вакансій.
вакансій? Чи відкриті вони знову до прийому нових людей до лав команди Ubisoft? Ольга, вітаю ще раз. Розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація саме з вакансіями? Тому що ми розуміємо, що раніше була складна ситуація, як в принципі, у всьому геймдеві, що велика кількість компаній не набирали нових співробітників. Наразі яка ситуація? Чи відкриті ви до нових людей вашу команду? Так, на щастя, ми відкриті. Ubisoft в Україні продовжує розвиватись. Це все одно обмежений рекрутмент. Ми постійно шукаємо найбільш досвідчених людей в команду, але є і стратегічні зміни. Ми відкриваємо в Україні нову контент-команду для найбільшого бренда, найвідомішого бренда Ubisoft. І ми прийшли на цей івент з цими вакансіями. Серед них є поки що senior level design, level art, але наступним кроком будуть і більш junior позиції. Вау, це дуже чудово. Друзі, ви згодні? Те, що надається велика кількість вже масивних тайтлів самої корпорації Ubisoft саме для українського філіалу, це показник, напевно, не тільки розвитку нашого філіалу, а ще і довіри до наших співробітників. Це, чесно, це дуже класно. Скажіть, будь ласка, у нас велика кількість людей зазвичай заходять через самі такі нішові і базові вакансії, як тестери. От наразі ситуація саме з тест-напрямком. Вона активна чи поки ви не набираєте людей? Ми набираємо, але дуже помірковано. Тобто той ріст, який був в нас до 2021 року, він зараз не планується. Але все одно ми дуже відкриті до нових людей в команді, до амбітних, молодих, талановитих людей. Моє власне спостереження, що тестери – це є найбільш мотивовані гравці. Вони одночасно і творці продукту, і його споживачі геймдев-компаній. Супер, я чесно вперше чую таку тезу саме від людей, які займають керівні посади. Зазвичай вони підкреслюють саме там керуючі посади, які контролюють ці процеси. А оця позиція, що кожна людина, яка навіть просто заходить в самий базовий напрямок роботи, це дуже цікава теза, і мені подобається, чесно. І ще хочу вас запитати наступне. Як зараз подавати заявочку, щоб податися до Ubisoft? Це стандартні платформи, де є вакансії роботи, чи заходите через безпосередньо ваш сайт. Я розумію, що GameGathering також ваш стенд – це безпосередньо для того, щоб подавати вакансії, але, на жаль, відео вийде вже після, як підсумок GameGathering, і люди вже не зможуть долучитися саме на стенд, якщо вони не приходили. Який саме, на вашу думку, або з досвіду вашої команди, кращий метод комунікації з Ubisoft саме стосовно вакансій? Як на мене, 100% варіант – це все-таки сайт Ubisoft, де представлені всі вакансії. Також в Україні ми культивуємо дуже, і не тільки в Україні, в Ubisoft відкриту культуру, спілкування на всіх рівнях і назовні. Тому люди, які дійсно бачать своє майбутнє саме з нами, можуть писати напряму рекрутерам, і обов'язково буде відповідь. І будь-яка відповідь, ці контакти, вони по-любому розглядаються, нічого не ігнорується. Я вас зрозумів. Дуже вам дякую. Ще раз також дякую вам за вашу працю, за дуже класні тайтли, які виходять з очікую викиду нового асасіна. Зичу вам, щоб у вас все вийшло добре, щоб було менше негараздів, щоб було менше якогось хейту, пресінгу. Я розумію, наскільки це складно впливає на роботу, наскільки емоційно складно людям, коли ви творите ідею, коли ви надихаєтеся нею, коли вкладаєте велику кількість ресурсів і коли люди можуть, скажімо так, негативно давити на вас емоційно. Тож я зичу класного релізу і також зичу розвитку нашого філіалу Ukraine Ubisoft. Дуже вам дякую. І це лише частина того, що відбувалося на конференції. Я гадаю, що більшість моїх колег, які були присутні, також зроблять якісь матеріали у вигляді статті або відео, де вони також можуть підкреслити якісь інші аспекти безпосередньо цієї конференції. Наразі це те, що мені сподобалось, або те, що я хотів максимально підсвітити. Але
Повірте мені, це було незабутньо. Тож, якщо вам подобається формат таких конференцій, для того, щоб знайти вакансію або знайти партнерів, знайти продукт, презентувати продукт безпосередньо, Game Gathering – це саме та платформа, яка вам в цьому допоможе. Тож, підводячи підсумки, Game Gathering Київ 2024 ще раз довела, що Україна – це центр талантів та інновацій в ігровій індустрії. Тут ви можете знайти все – від нових можливостей до надихаючих знайомств. І якщо ви пропустили цьогорічну подію, не хвилюйтеся, адже такі конференції стають все більш популярними та проводяться частіше. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і напишіть в коментарях, чи були ви присутні на конференції, які лекції вам сподобалися, які там відбувалися, і чому ви до мене не підійшли поздороватися. Жартую. Дякую за перегляд та до наступного випуску. Па-па!